Російський військово-морський флот отримав новий стратегічний атомний підводний човен Олександр 3 і багатоцільовий атомний підводний човен Красноарськ, повідомляють російські засоби масової інформації. Сьомий підводний човен Олександр 3 проекту 955 а та четвертий у проєкті 885 М. підводний човен Красноарск тепер увійшли в арсенал російського військово-морського флоту. Хоча офіційна церемонія урочистого підняття прапору ще не відбулася, обидва човни фактично вже передані до складу Тихоокеанського флоту Військово-морського флоту РФ. Підводний човен Красноарськ належить до модернізованого проєкту 885 м «Ясенєм» і був спущений на воду у липні 2021 року. Ці субмарини призначені для озброєння протикорабельними ракетами Онікс. Та крилатими ракетами калибр з майбутніми планами інтеграції гіперзвукових ракет циркон. З атомною енергетичною установкою, субмарини можуть розвивати швидкість до 16 вузлів над водою та до 31 вузла під водою з глибиною занурення до 480 метрів. Щодо «Александра-3», це стратегічний атомний підводний човен проекту 955 А Борея, який був спущений на воду у грудні 2022 року. Він оснащений 16 балістичними ракетами, булава і також має 533 міліметрові торпедні апарати для запуску торпед і крилатих ракет підводного старту. Субмарина має довжину 170 метрів, ширину 13,5 метра і підводну водотоннажність у 24 тисячі тонн.